Привіт! Я створила ще одну пісню, і я просто не можу тримати це в собі. Я хочу з вами поділитися. Я хочу нагадати, що я написала власне сама вірші, стихи, слова, а е, музику і голос просто проспівав штучний інтелект. Але це для мене не просто бездушна пісня, це моя мантра, це те, з чого я починаю кожен ранок. Я хочу цю пісню слухати постійно, вона мені дуже подобається, і я в захваті від того, що створює зараз штучний інтелект. Послухайте, будь ласка, і ви і напишіть в коментарях, як ви відреагували на те, що зараз вже роботи можуть створювати в нашому житті. Я просто в шоці.